друзі, скандали, файний ранок. Інтриги, розслідування. Особливо сонячний, коли до нас приходять гості, не запізнюються, і ми готові вам вже представити наступного гостя. Більше скажу, коли до нашого ефіру гості приходять завчасно, вірніше, приїжджають з інших міст, ще вчора у Тернополі вже з'явився Сашко, вже приїхав, вже ознайомився з містом. Зараз ми розкажемо, що за Сашко, чого приїхав, чого ми його сюди запросили, чого яскравий сонячний настрій у Іри, бо гості прийшли. Бо... Ми просто Сашка довго чекали. Так, ми Сашка довго чекали і нарешті дочекалися. Алілуя! Дорогі наші телеглядачі, у нас в гостях сьогодні Сашко Горонді. Це якесь довбане чудо. Привіт, доброго ранку. Що тобі, ну, я ніякої конкретики не вношу, тому що вноситимеш її ти. Це якесь довбане чудо, це твої слова одним зі ЗМІ. Про що йшлося? Я такий казав? Так. Та. Це цитата, він прочитав. Цитата, це цитата твоя. Ого. Про що йшлося? Якщо не помиляюся, це якось має бути тісно пов'язано із твоєю історією життя, із подіями, які трапилися з тобою впродовж останніх років. Розповідай. Значить, вистачить ефіру, щоб я даю, я хіба коротко. Давай. Але я не знаю, це ж всі, напевно, читали. Та я не вмію про це розказувати. Мені більше, давай більше нас, коли журналіст там задає питання конкретні. Конкретне питання. Сашко Горонді, від безхатька до відомого дизайнера. Будь ласка, перше питання. Як ти став безхатьком? Я не зовсім відомий дизайнер. Ти відповідаєш на друге питання і так помало втікаєш від першого. А ні, ні, я ж типу не. Я вже давно це перейняв цей факт. На вулиці я став бездомним, втікаючи від минулого, тому що я сам з Мукача. Родом з Мукача, так, Закарпатська так. область. І в віці 12 років я потрапив в одну таку, як би це сказати, банду. Ну і ми там займалися різним кримінальною штукою. Тобто крадіжками такими дрібними, потім ці крадіжки перестали великі, крадіжки. Ну і типу... Я не знаю, я в віці 17 років не бачив інакшого виходу, як втечу з іншого міста. Тобто ти зрозумів, що щось пішло не так у твоєму житті з 12-річного віку, попавши в, так би мовити, не найкраще оточення, знайшовши не найкращих друзів, ти зрозумів, що щось пішло не так, щось котиться. Ну, але це я зрозумів вже в 17, віці 15-17 років. Від 15 до того часу, з 12 до 15 мені подобалось. Ну, я не вмів. Не вмів відрізняти, відбілювати біле від чорного чи ще якось. Добро і зло, так? От фільтрувати такий момент. Сашко, але ми перед тим, як почали з тобою розмовляти, ще на початку ефіру говорили, що ти точно та людина, яка можеш зарядити максимальною мотивацією. Тому що ти яскравий приклад того, як не опускати руки, зібратися до кубки і все ж таки стати успішним, так, в певній мірі. Як розпочалася історія твого бренду? І що стало переломним моментом? Так. Ну, переломно, напевно, стало те, що я приїхав до Львова. Потім я пожив на вулиці місяців 3-4. Потім я потрапив в оселю. Ну, не знаю, що тут в Тернополі хтось чув про оселю. Ні, розкажи. Це проект для безхатченків. Так, власне, вона займається реструктуризацією безпритульних людей з вулиці, які приходять в спільноту, де всі разом живуть і працюють в двох будинках. І там я прожив років 3-4, і потім мав можливість вийти звідти і перейти в соціальний гуртожиток. І там, власне, я почав працювати з соціальним адміністратором цього гуртожитку. Потім різні там заходи влаштовував, майстер-класи, кіноклуби. А потім я почав пішов навчатися на літню школу лідерства при Харківському університеті. І, власне, там, мабуть, я почав думати про те, чим би я б хотів дійсно займатися і взагалі, що мені подобається. Ну, я чомусь в той момент дуже хотів стати творчою людиною. Чимось творчим займатися, щось приносити світ. Фактично, воно все сталося в такий короткий період. Та переїзд із Закарпаття, з Мукачева до Львова, декілька місяців, так би мовити, життя без Хатченка, а потім ти взяв себе в руки, потім УКУ, потім соціальний центр. Я би сказав, що це не я себе в руки брав, а люди, які на той момент мене оточили. От, власне. Тому дуже важливо дивитися навколо, хто тебе оточує. Тобто, і що вони тобі ще почуть на вухо. Внутрішнього такого свого ресурсу не завжди достатньо. Ні. На той момент ні, але в мене було бажання змінюватися, і було бажання розвиватися, і
ну, щось досягати. Ну, досягати не для когось, а суто для себе, і так би віднайти в собі якийсь талант. Ну, якісь в мене тоді була якась така штука, типу, що я вірив в те, що кожна людина наділена з талантом, якимось потенціалом. Але не кожен йде тим шляхом розвивати її, тому що це дуже довго і дуже важко. Твоє оточення легким шляхом. Твоє оточення на той час. Хто ті люди, які допомогли тобі повірити в себе, чи можна так сказати? Чи... Ну, це... Я не знаю, чи в Тернополі, хто знає. Ну, це, власне, керівник оселі, яка заснувала, це там Володимир Біглов. Ну, з таких самих громких імен, це Володимир Біглов у Львові, досить відомий. Так само Богдан Логоненко, який колись мене підтримав. Купивши рюкзак, який ще був взагалі там з тканин. Ну, з рубашок, з одягу. Ну, тобто це важко було взагалі назвати рюкзак. Але він мене його купив, написав в своєму блозі, у нього був проєкт «Перехожі». От. Він там зняв, потім «Українер» у нього з'явився проєкт, він мене там зняв. Ну і... Закрутилося. Так. Потім Роман Скрипін, «Скрипін.ua» запросив мене туди теж розкрутив. Тобто, ну, дуже багато таких людей було, які мене підтримували і розповідали про мене, і тим самим мене підтримували. Власна справа. Якою ти зараз займаєшся? Чому вирішив розвиватися саме в такому напрямку? Що змотивувало? Дивіться, в мене просто був період, в мене було хобі – це шити рюкзаки. І паралельно я працював в адміністрації соціального гуртожитку, але якось так йшло потрошки, що я розділявся, і в мене це хобі почало набирати оберти. І я просто закинув цю соціальну роботу і почав займатися як це називають, бізнесом, підприємством. Ну, і воно якось почало розкручуватися дуже швидко. Але я хочу сказати, багато хто думає, що це дуже класно, типу, що я щасливий і все таке. Ну, типу, це дуже важко. Тому що кожен, ну, чим більше ти розширяєшся, тим більше з'являються працівники, тим дуже цим набагато важче і відповідальніше, тому що ти кожен маєш дати їм роботу, зарплату і до оренди. Це вже відповідальність своєрідна за когось. Тобто. Так. Скільки зараз в тебе, так би мовити, людей, які працюють? Всього разом у нас в команді семеро людей. Семеро людей. Так. Шість і фотограф. Ви займаєтесь виключно виготовленням рюкзаків, різного роду сумок, так? Так. Власне, мені здається, що я пішов трошки таким важким шляхом, і мало хто ним іде, ну, з дизайнерів. Ну, я не кажу за всіх, але здебільшого багато хто дизайнує, типу, і там йде на фабрику, їм шиють рюкзак, і він або сумку, або одяг, і він продає його. Ну, я пішов більше таким, мабуть, трошки важчим шляхом, бо я сам це все роблю повністю. Ну, це 100% крафтове виробництво, ми це все самі шиємо. Ну, і здебільшого всі самоучки. Я самоучка, бо я шити не вмію, дизайнувати взагалі не вмів. І так само дівчата, з якими я працюю, так само. Як народжуються ідеї? Адже, ну, твій бренд можна помітити з-поміж інших завдяки тому, що ти вставляєш яскраві елементи, якісь такі орнаменти. Як в тебе це народилося? Це якісь автентичні? Воно якось народилося само, тому що в мене завжди так в житті було, що в мене все народжувалося тільки після якоїсь сраки або якоїсь такої, дуже якогось такого важкого удару по голові молотком життєм. Після того тільки щось народилося. До того часу, ну, так само з цим брендом, типу, чому орнамент, тому що я колись не мав коштів, щоб купити нормальну тканину, тому я ходив на секунд і купляв щось кольорове, ну, і щось яскраве, і оце все ліпив. Побачив, що люди більше купляють щось яскраве, ніж чорне. Ну, якось мені повезло, я якось зайняв ту нішу, яка не була зайнята на той момент. Насправді, кожна людина, як і творча, так і бізнесова, так, яка займається певним видом діяльності, вона собі ставить якісь, я не кажу так, крайні мотиви, мотивацію, так, а якусь таку найближчу точку, до якої вона йде. Що плануєш найближчим часом? Розширяти виробництво, можливо, ще якісь додаткові продукти, так, власне, виготовляти? Можливо, є якісь ідеї? Ну, я би хотів в майбутньому, якщо мені вистачить сил, натхнення і років життя, то я б дуже хотів навчитися виготовляти все під цим брендом. Ну, повністю одяг, взуття, можливо, навіть типу меблі, ну і ще щось таке. Тому що я раніше робив меблі, і мені, в принципі, мені і меблі подобається. Я би хотів розвиватися і туди. Ну, але це все одно буде пов'язано із дизайнуванням, із шиттям, це одяг, це виробництво, це творчість, музика, театр, кіно. Чи от ми сьогодні говорили про кінохвилю, ми сьогодні згадали про акторство, про інші речі. Чи близька тобі якась творча професія?
Окрім цієї? Окрім цієї. Ну, мені подобається або фотографувати, або я б колись хотів. Ну, взагалі, я такий, що я люблю собі кидати виклики. І я б хотів колись, ну, точно фотографувати, спробувати. І хотів би якесь кіно знімати. Так, якийсь короткометраж. Ну, принаймні, у мене є ідея спробувати. Є на дві ідеї, які я вже собі напрацьовую. І, ну, просто хочу її, так якби, ну, я такий, що мені приходить якась ідея в голову. Я стараюся її виконати, щоб потім там в віці 70 років, щоб мені вийде дуже до цього віку, щоб я не жалів, згадуючи це в мене. Це дуже крута така мотивація. Насправді, про кіно ти згадав. Твоя особиста історія – це дуже класний сюжет для кіно, тому що це мотивуватиме так когось іншого. Ти говориш у одному з інтерв'ю про те, що дуже багато часу в тебе забирає робота, так? Що скоро в тебе не буде друзів. Хоча я бачу зовсім зворотню ситуацію. Це був якраз певний період в житті, коли в мене таке було, що я зранку до вечора працював, і в мене дійсно не було. Ну, були друзі, але вони віддалялися, з часом змінювались на інших. І, можливо, через те, що я просто, ну, друзям треба приділяти певний час, іноді зустрічатися. Але я постійно був в роботі, постійно сидів в себе в майстерні зранку до вечора. Тобто зараз більше часу зовсім, може, я собі вже писав чіткий графік з 9 до 6 я працюю. Ліміт. Після 6, так, я ухожу, всі гроші світу не зробиш, всі дизайни світу не зробиш, і все таке. Раніше в мене було, ну, голод не в плані там заробити гроші. Ну, взагалі я ніколи не керувався цим думкою, бо якби я колись керувався думкою заробити кошти. Тебе ж зараз би не було. Так, ні, я б не йшов ніколи в житті. Ну, і власне, тому типу, я до 6 працюю, все, далі йду. Навіть якщо є круті ідеї. Ну, бо ідеї приходять самі. Тобто я їх не вмію контролювати. І воно приходить. З'являється спонтанно. Так, ти мусиш йти, сідати, шити в суботу, в неділю або там. Зараз твої пріоритети в житті, твої топ-3 основні принципи життєвих. Чи є такі, якими ти керуєшся, припустимо, там це, не знаю, якщо Сашко Горонді в день не там 3 рази чи 5 разів не поснідає, то це не Сашко Горонді. Або якщо Сашко Горонді там в місяць не відвідає 2 країни, то це не Сашко Горонді. Або Сашко Горонді не пошиє в день однієї бананки чи одного рюкзака, то це не Сашко Горонді. Що тебе може найяскравіше охарактеризувати? Ну, я стараюся бути, ну, розвинути в собі самодисципліну, але в мене, ну, типу, нема. Я, типу, сплю до 10-11, встаю, потім себе постійно бідку і, типу, блін, чувак, ти маєш вставати раніше. Ну, і, ну, в мене немає цієї штуки, типу, що я от себе, ну, я стараюся себе там мати ці тата, але, типу, ну, стосовно їздити подорожувати, то я дуже люблю це. Я стараюся робити там 2-3 рази на рік, ну, обов'язково кудись їхати. Ну, чи це автостопом, якщо немає коштів, якщо є кошти, то я їду там автобусом, літаком, ще щось. Друже, наостанок, для тих телеглядачів, які, зрештою, дійсно хочуть якоїсь невеличкої мотивації, топ-3 поради, як не опускати руки у будь-якій життєвій ситуації, от такі прям мотивашки нашим телеглядачам емоційні. Ну, мені здається, якби це не було банально, ну, головне, мені здається, я, ну, те, що я зрозумів на сьогоднішній день, це дуже треба вірити в завтрашній день, що завтра все буде добре. Вірити в себе і мати надію. Ну, власне, ця віра, надія, любов, це я за не прив'язую до християнства там чи ще щось. Чи але це, що ти віриш, ну, що віриш, і маєш надію, і маєш любов до світу, типу, ну і до себе, то я думаю, що. Це три кити, це три. Це дуже важко. Це дуже важко. Я мені коли теж казав ці штуки, я теж це відкидав, і я завжди казав, це дуже легко говорити, коли ти вже пройшов це. Але як тільки ти це йдеш, тобі це дуже важко. Дуже важко вірити, що все буде добре, дуже важко мати надію. І в той же момент, коли тобі важко, і ще любити когось. Тому, так. Так. Але це я працює. Сказав, це так, працює. Це працює. І ти, як на мене, яскравий приклад того, що це працює, тому що тебе б не було тут, і ми б зараз про це з тобою не говорили. Так, бо це так. Було так. Друзі, Сашко Горонді, від безхатченка до дизайнера. Ніколи не опускати руки, і віра, надія, любов, хай завжди будуть вашими надійними. Це таке, це знову ж таки, як би це банально не звучало, але віра, надія, любов і їх мати, премудрість, Софія, нехай завжди будуть з вами. Не опускайте руки, залишайтеся з нами, залишайтеся з файним ранком, креативте, дивіться на життя творчо і трішки іронічно.